Росія – імперія некромантів та некрофілів. І керує нею головний некромант Путін ВВ. І ми, як мученики, попадемо в рай, а вони просто здохнуть. Відомий також як Хуйло. Але він відповідає на запит знизу. Бо саме їхня історія, їхня спрямованість на минуле є найбільш важливою рисою, яка відрізняє нас від них. Бо оця спрямованість на мертве, на те, що начебто вже відійшло, але не поховано і не розклалося, це головна риса сучасної Росії. Зверху стікає оці цінності, оці традиції цього мертвячества вниз в ті деревні, ізби без унітазів, де люди це сладко споживають, адже це відповідь на їхній запит. Тож Росія є некроманською імперією. Звучить дивно, але я вам це зараз доведу. Мене звати Олексій Ковжун, і це «Довга війна», другий сезон. Про це дуже важливо говорити, і в цьому дуже і дуже важливо розібратись. І нам, і нашим союзникам, адже коли ми виробляємо будь-яку стратегію для боротьби з цією навалою, ми маємо враховувати, що ми маємо справу з неживим. Не мертвим, але неживим. Бо вони спрямовані в минуле, а ми з вами в майбутнє. І незалежні ЗМІ – це теж про майбутнє, адже незалежні ЗМІ – це дуже важлива гілка влади, що не дає спокійно спати державному апарату і творити якісь там штуки, тобто тримати в тонусі всю цю публіку. Ми робимо для вас майбутнє разом з вами. Будемо вдячні за донати, тож ви можете зайти і Buy Me Coffee або Монобаза і підтримати нас, для того, щоб ми могли знімати для вас цікаві відео, робити цікавий контент і разом творити то саме майбутнє. Отже, що таке некромантія? Якщо взяти класику давню Грецію, то некромантія в перекладі – це ворожіння на мертвих. Але якщо брати більш сучасну версію і так ширше, то це танці навколо померлих, це спілкування з померлими. Кажуть, навіть оживлення трупів, допомога від померлих. Місний сочинський Сталін. Здравия желаю, Верховний Главнокомандуючий. Але так чи інакше, це все танці навколо дохлого, навколо того, що пішло і мало б піти назавжди, але чомусь лишається. Тож, якщо уважно подивитись на сучасну російську ідеологію або те, що замінює ту саму ідеологію, ми побачимо, що там немає жодного слова про майбутнє, лише про минуле. Какую страну просрали? Пам'ятаєте? І пломбір по 18 копійок, і армія така була, дивишся парад, гордість за страну. І жили всі дружньо, однією сім'єю. Ясна річ, росіяни були головою родини, а всі інші, оці там, вони ж теж, їх ніхто навіть і не ображав, культуру їм давали, Пушкіну навчали. І Пушкін, він з нами, і він завжди живий, і це все про минуле. Дуже цікаво, бо насправді, якщо пригадати інші імперії, які були, то вони тримались не на страху, вони тримались не на мерцях, вони тримались на вигоді. Адже, скажімо, давній Рим привозив в світ дороги, податки, римську дуже ефективну бюрократію, римські цифри. І доки всім було вигідно лишатись з Римом, так і було. А, скажімо, Британська імперія, окей, вони були і імперцями, і третина земної кулі була під британцями, імперія, де ніколи не заходить сонце, вони несли парламентаризм, вони несли сучасність, вони несли надію на майбутнє. Окей, вони викачували ресурси та гроші з країн, що входили в імперію. Але всім було вигідно. Коли діти Махараджі навчались в Оксфорді, то це було дуже приємно Махараджі, і це економило
шалені кошти для імперії, адже діти потім повертались і ставали адміністраторами Британської імперії. І, скажімо, в Індії було менш ніж 20 тисяч британських чиновників, які всю цю величезну територію, куди входили сучасна Індія і сучасний Пакистан, вони нею керували. Потім це стало невигідно місцевим, і англійців просто викинули звідти. Так імперії розпадаються. Яку нову ідею, яку нову технологію несе Російська імперія? А Ленін завжди живой? Давай капіталізм. Пам'ятаєте, Пушкін, наше все. А що про майбутнє? Треба, щоб було як колись. Пам'ятаєте? Пломбір, хокей. Яка була країна? Росіяни згадують, плачуть і продають цю фантазію новому поколінню росіян, які ніколи не жили при совку, які не знають, що таке черги і дефіцит. Вони вважають, що це буде те ж саме, але з айфонами. І так класно, і мирний атом. Кривой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. И мир во всем мире, и боротьба за мир, и прогрессивное человечество з нами, і від Африки до Латинської Америки в нас всюди є люди, які нас підтримують. Мір, труд, май, мір, труд, май. І це якимось чином продають новому поколінню тінейджерів, і вони це купляють, бо звучить так класно, чому б не пожити в такій країні. Сказав же Ленін ясно, Росія буде красною. Ну, а кому не подобається совок, то є ще одна примара – Російська імперія. І кадети, і юнкера, і хруст французької булки, і Пушкін, Достоєвський, Толстой, Чехов, Большой Сиетер. Вся ця навала. Весь цей набір символів і як така зірка, на яку треба рівнятись, це така фотка, де сидить ошатний такий бородатий чоловік, такий суворий в картузі. Поруч стоять діти, їх декілька, і поруч замотана в хустки дружина, вона ж баба, змучена цим всім, і ідилія, домострой, щастя, здоров'я, самодержав'я і духовність. Може, на це треба рівнятися? Може, таку країну будувати? І дуже цікаво, що якимось дивним чином це мене завжди вражає. Як вони змогли поєднати ці дві картинки? Бо і Ніколаша був хороший, і більшовики були класними, і в Бога треба вірувати. І оцей союз молодих безбожників – це теж дуже важливо. Начебто вони мали б якось розсваритися між собою. Бо якщо ти за Сталіна, то ти проти Ніколая II, логічно. Або самодержав'я, або мір во всьому мірі і інші совєтські історії. Але якимось дивним чином в них в головах це помирилося. Бо якби в мене такі думки були, в мене б голова розірвалась. В них це живе. Як? Чому? Бо вони всі померли. І смерть їх зрівняла і перевела їх в такий простір, з яким можна жити. І цей простір, він не просто така штука, про яку можна подумати, коли нема що робити. А це, насправді, керуючий простір, який управляє їхніми думками та діями сьогодні. Тож оця дивна примара, коли є порядок, як при Сталіні, краса і велич імперії, і все золотом на 3 пальці так покрите, і тут і орли, і хрести, і все таке інше. Якби ця примара могла існувати, це була б внутрішня справа росіянців, їхня історія психічної хвороби. Але проблема в тому, що в 21 сторіччі така держава, така конструкція не може існувати навіть години. Замість того, щоб думати про майбутнє, замість того, щоб будувати державу майбутнього або принаймні щось сучасне, замість цього вони намагаються склеїти оці шматки минулого мертвого в одне велике панно.
чим склеїти. Такі речі склеюються лише кров'ю. І для того, щоб лишатись при владі і жити в цьому маренні, Путін приносить в жертву на вівтарі Великої війни вже декілька сот тисяч своїх громадян. Це чиста некромантія. Маємо сказати, що в будь-якій країні люди б зрозуміли, що ці жертви, вони є абсолютно безсенсовними, бо заради чого це приноситься в жертву? Це в 20 сторіччі вважали, що для того, щоб завоювати супротивника, ти маєш захопити його нерухомість. Фінлянд, Леттланд, Литаун, Естland, Норвегія, Шведен, Денмарк. І тоді тобі буде щастя. Вже в кінці 20-го сторіччя, тим більше в 21-му, зрозуміло, що насправді йдеться про перспективи, про ринки збуту. Якщо ти хочеш перемогти країну, якщо ти хочеш панувати над всесвітом, зроби Макдональдс. І в будь-якій країні є Макдональдс. Там є американський прапор. Всі їдять цю булку і радіють, а потім дивляться кіно зі Спайдерменом. Оця історія про захоплення нерухомості, вбивство людей – це абсолютна архаїка, це чисто некромантія. Для чого це робиться? Це просто будується кривавий вівтар, де приносяться в жертву власні громадяни. Будь-яка інша країна вирішила б давно, будь-яка інша нація вирішила б давно, що це божевільні, це занадто дорого. Ми вбиваємо наше майбутнє просто сьогодні для того, щоб якісь старі люди тримались за свою картину світу, давню і померлу. Треба їх скинути. Але не такі росіяни. Вони з готовністю йдуть на цю бойню, в цю м'ясокрутку. Їхні сім'ї пишаються тим, що їхні діти героїчно загинули в боротьбі за що? За славетне минуле. Бо вони некроманти. Как деды и прадеды он сражался с фашизмом. В память о Сэдди, говорю, купили новенькую машину. Дуже цікаво, що з цих примар минулого росіянці вибирають найбільш огидних і кривавих, щоб їм поклонятися. Наприклад, їхній улюблений цар – це Іван Грозний, який топив країну в крові, який був клінічно божевільною людиною, який чекав на апокаліпсис і планував його влаштувати для того, щоб спастися. Але порядок був, нові території захоплював, цар хороший, бояри погані, це при ньому було. І на бояр знайшов управу, а Прічніна, яскраво, криваво, весело. Класний був цар. Іди на сюди, ми будемо твої мощі цілувати. Так собі думають росіяни. Або, скажімо, ми знаємо, що цар Олександр їм не подобався. Бо він крепосних випустив на волю, дав їм волю, тобто підлаштовувався під zeitgeist, під дух часу. Волю селянам нашу. І маловато крові, тож такий слабкий був цар. Петро І займає таку цікаву позицію, бо він десь проміж ними, бо з одного боку він завойовував території, він став першим імператором всеросійським, бо до нього були царі московські, а він вже став імператором, тобто зібрав імперію і начебто молодець. Але ж був проти традиції, рубав бороди, запускав зміни в церковних книгах. Тобто він все ж таки був кривавий і завойовник, тобто для них окей. Але він був націлений на майбутнє. Тож, як кажуть, його так олівчиком записали, бо він з одного боку, з іншого боку амбівалентна фігура. Останній російський цар Ніколай II та його пророк Распутін стали такими справжніми жертвами некромантів. І я не жартую, адже є цілий прошарок російського суспільства, який щиро вірить, що цар Ніколай був святим, хтось навіть більш радикальні вважають, що може Богом, а Распутін був його пророк. Це ж логічно, адже він прийняв смерть, помирав довго і цікаво, бо за легендою в нього і стріляли, і труїли, а потім топили, а він ще
під льодом жив щось там 8 хвилин, ну, згідно з легендою. Якщо він так героїчно і по-богатирськи помирав, то ясна річ пророк. І є ікони з Миколаєм і з Распутіним. І є навіть назва. Це називається Царібожія. І вважається, що це така частина православної релігії, тобто начебто християнства, при тому, що я не є фахівцем з релігії, але мені здається, що там, де Распутін є на іконі, ну, це не має відношення до християнства. І навіть такий собі побутовий сатанізм в порівнянні з цим є християнською сектою, бо це просто чистий жах. Царібожія. Красиво. Потрапив на ікони і товариш Сталін. Прочитав, що лише нещодавно в Грузії з однієї з церков прибрали ікону, де він з великомученицею Варварою чи Святою, яка його там щось благословила. Він там в шинелі з люлькою. Такі самі ікони є і в Росії. І це зрозуміло, адже він справжня ікона оцього культу мертвого, бо він вбив більше людей в своїй країні, ніж Гітлер, можливо, але Гітлера переміг, індустріалізацію зробив, ходив по коліна в крові, при ньому було страшно, людей вбивали ні за що, ніхто точно не знав, кого вб'ють, кого не вб'ють. Ну, чистий такий кривавий бажок, щось таке страшне, я не знаю, мабуть, з кам'яної доби такі були боги. І він їм дуже подобається, бо є навіть цитата, яку приписують Черчиллю, автору майже всіх цитат в інтернеті, про те, що Сталін взяв країну з сохою, а лишив з атомною бомбою. От він є абсолютним світилом, адже саме він є пророком справдешньої сьогоднішньої релігії, яку ми з вами зазвичай називаємо побєдобєсієм, тобто культом оцієї всієї 9 травня – це їхній день. І це офіційна релігія в Росії сьогодні. Підвалини цієї некроманської псевдорелігії побєдобєсія були закладені ще в 80-ті, коли стало зрозуміло, що історія про крейсер «Аврора», жовтневий переворот, який називався гордо «Велика Октябрьська соціалістична революція», навіть вимовити складно, вже якось не працює. І тоді почали вибудовувати під 9 травня оцю культ, але ж ми перемогли. Давайте спиратись на щось, що тоді було досить недавно. Але апогею ця квазірелігія досягла саме при Путіні. Адже коли все людство в травні пригадує про те, що багато років тому була довга і страшна трагедія, під час якої загинули десятки мільйонів людей. Безневинних людей. Просто загинули. Їх більше нема. Це день жаху, це день пам'яті. І коли весь світ 8 травня тихо промовляє «ніколи знов», бо це обіцяння майбутнього, що такого не буде. Лишимо це в минулому. Наступного дня, 9 травня, росіяни, вони навіть свій день для цього висунули, це окрема історія, дуже цікава. 9 травня росіянці влаштовують фестивалі, масові гуляння з військовим парадом, з салютами, з стриптизерками в пілотках. І що вони кричать? Не шепочуть, вони кричать: «На Берлін! Можемо повторити!» В Давосі обговорюють проблеми штучного інтелекту. В Масачусетському технологічному університеті є навіть кафедра антропології штучного інтелекту. Бо всі розумні люди, притомні люди, думають, що буде завтра, з якими проблемами стикнемось завтра. В Москві в цей самий час люди ходять з портретами померлих дідів на палках. Це
абсолютно різні світи. Бо це світ живий, спрямований в майбутнє, а це світ мертвого. В некроманському пантеоні світу минулого Сталін посідає головне місце, бо він був найкривавішим, мабуть, з усіх взагалі за історичний період. Росіяни таких люблять. А от Хрущов, що був після нього, і Горбачов, який був потім, вони туди не потрапили, бо були тюхті. Бо Хрущов, він кукурудзу завозив, культ особистості якось з ним воював і взагалі намагався якось так Сталіна з мавзолея винесли. І варто було б, мабуть, Хрущова взагалі позбутися і Горбачова того, що імперію просрав совєтську. Дали їм по абзацу в підручнику історії, щоб між Сталіним та Путіним не лишати вільного місця. Так, був собі і був. Наріжним каменем цієї некрофільської, некроманської історії є, ясна річ, мавзолей Леніна. В самому центрі столиці Росії на Красній площі лежить труп в спеціально побудованому такому будиночку. Труп людини, яка здохла 100 років тому, і замість того, щоб його прикопати, зробити висновки з того жаху, що він створив. Замість цього його підсвітили, його реставрують, не знаю, що там вже від цієї тарані лишилося, і туди водять людей, в тому числі дітей. Я пам'ятаю свою зустріч з цим культом. Я був підлітком, здається, ми з батьком були в Москві, і мені дуже сподобались станції метро в Москві. Я розумію, що це справжня імперська велич. Не те, що в Києві там, це метро, а там, це ж підземні палаци. І я так, вау! І батько мене підводить і каже, а дивись на рік, коли ця станція була побудована. Я читаю, 1932. Він каже, а в Україні був голод. А я ж в школі навчаюсь. Я кажу, так усюди був голод. А він мені каже, голод був спрямований звідси, і за ті гроші, що вони викачали з України, побудували цей палац. Я аж присів, і батько мене тоді попередив, що про це ні з ким не можна говорити, бо, казала моя мама, інакше твоїх батьків посадять, а ви з братом лишитесь сиротами. І я гуляю далі Москвою з цими думками, і вже вечоріє, вже темно, і в центрі Москви, на Красній площі, ми бачимо величезну чергу. І люди там в парку сидять. І батько питає, а за чим черга? Йому кажуть, так в мавзолей же. А люди з дітьми. І ми розуміємо, що ці навіжені привезли своїх дітей, і вони зайняли з вечора місце в черзі, щоб діти нарешті побачили трупік Леніна. І ми так і звідти бачком і пішли. Я був малий, і ще був Совєтський Союз, і про це говорити не можна було гучно, але було зрозуміло, що, ні, ми різні. Взагалі росіянці обожнюють всілякі мумії, трупи і кістки. І цих кісток по храмах Російської православної церкви розкидано безліч. Ці мощі обов'язково цілувати, їм поклонятися, і коли їх цілуєш, то або буде щастя, здоров'я, або цікаве видіння, але щось цікаве буде, і це дуже важливо робити. Ніколи не забуду цю картинку, як жінка Медведчука обціловувала якісь там кістки в лаврі. Удивительно пахнет. Хоча, з іншого боку, після Медведчука можна вже і засохлого трупака чмокнути. Чому б і ні? Класна історія про Росію, кістки і мертве. Хто старше пам'ятає про киштимського іншопланетного карлика Альошеньку. Там прекрасна будь-яка деталь. Жила собі пенсіонерка в, прости господі, Киштимі. В неї був син, який сів в тюрму через кражу в пельменні. Це незначна деталь, але вона дуже красиво лягає в все це панно. І вона сумувала, трохи поїхала дахом, на вулиці знайшла дивну істоту, забрала її додому, назвала Альошенькою. Ця істота жила в неї на печі, чи жива була, чи не жива, але жила на печі і мала бабусю зціляти, але не вийшло, і бабуся поїхала до лікарні. А потім ця історія стала нам з вами відомою, тому що
в цьому самому Киштимі хтось вкрав мідний дріт. І мінти це розслідували. І один з підозрюваних, якого, мабуть, так били, що він вирішив розповісти не все, або, може, шукав спосіб якось відкупитись від ментів, неважливо. Він сказав під час допиту про покражу мідного дроту, що в нього в гаражі є мумія інопланетянина. Грабував хату у бабусі і звідти його вкрав. Всі переполошились, вилучили мумію, відправили на експертизу. Це був ембріон людини. До речі, цей добродій, який підозрюваний, він його заспиртував, випотрошив, тобто зробив мумію, як собі уявляв, і планував продати уфологам, бо в нього ж є мумія інопланетянина, ніфіга собі. Це абсолютно дурна історія, яку я знаю, тому що ми були під ковпаком російського телебачення, і там це була дуже-дуже велика історія. Ученые раскрыли тайну знаменитого кыштымского карлика Алешеньки. Про те, як мумія знайшлася, про те, звідки вона взялася, про історію бабусі, про історію сина. Класична така побрехенька, житійська, що називається, де кожна деталь важлива і кожна деталь дуже і дуже росіянська. Коротше, щоб бути цікавим росіянам, ти маєш бути дохлим і засохлим. Бажано ще кривавим, але обов'язково мертвим. Бо живе воно некомфортне, бо воно живе, тобто спрямовано в майбутнє. У живого є завтра, післязавтра, є майбутнє. Майбутнє некомфортне, бо воно невизначене. Мертве комфортне, бо воно незмінне і тому священне. І оскільки воно з нами, то воно тримає частину комфортного минулого разом з нами. Можна доторкнутись і помріяти про тут і государ-імператор на білому коні, і Сталін в шинелі, і Іван Грозний там ручкою махає. З живим так не виходить. Тому, скажімо, головний опозиціонер Росії Німцов був некомфортним і нецікавим росіянам, бо він був про майбутнє. Він говорив про 20-те сторіччя, про 21-ше сторіччя. Владимир Путін голосував би за Януковича. Він йобнутий Владимир Путін. Говорив англійською, був живим, в нього були бурхливі романи. Він був нецікавий і некомфортний, тому його вбили і відправили туди, в мертвічину і в минуле. Але оскільки він не був кривавим, а був живою людиною, він не лишився в історії, хоч би вбив когось. Навіть коли ми говоримо про такий літературний жанр, як фантастика, яка називається англійською sci-fi, тобто наукова фантастика, де людство моделює, як воно там буде потім, десь там в майбутньому, не такі росіянці. Нащо думати про майбутнє, якщо комфортно думати про минуле? Є цілий жанр росіянської фантастики, жанр називається попаданці, там, де сучасний хлопець потрапляє, сучасний росіянин, ясна річ, потрапляє в минуле, де він, наприклад, я читав колись один роман, де хлопець з айфоном потрапив в початок 80-х років в Совєтському Союзі, і він робив фотографії з айфоном, який там не працював, який записував Led Zeppelin і продавав на бобінах, але це така mild-версія, бо зазвичай історії, вони все ж таки не про підприємництво, таке фарцовочне, а воно про героїку. Тобто попаданець потрапляє в Другу світову і вбиває Гітлера і всіх перемагає, або попаданець потрапляє, навіть кіно було, і воює з УПА, і я ніколи не прощу великому українському актору Остапу Ступки, який в цьому росіянському кіні зіграв такого злого упівця, як з російського, такого, який там всіх убіть і стріляти в спину вагітним комсомолкам. Дякую, але я взагалі-то не п'ю. Людина, яка не п'є, або хвора, або падлюка. А може ти не українець? Може ти ще й сала не любиш? Ну досить. Тобто, навіть коли вони беруть жанр заточений під моделювання майбутнього, вони все одно його перевертають на, давайте пригадаємо, як було. Імперію некромантів має очолювати головний некромант. І це Путін. Кажуть, він помер. І замість нього керують двійники.
Або ні, він живий, і його бачили, і впізнали. А хто сьогодні виконався в ополонку? Це Удмурт чи Бенкетний? Кажуть, він помер через рак яєчка. А ні, він живий. В нього був рак підшлунковий, але він вилікувався. Ні, це проекція, синтетична мумії людини. Да, я не просто утверждаю, он скончался вечером 26 октября, окончательно, бесповоротно, абсолютно. Це такий Путін Шрёдінгера. І саме в цій іпостасі Путін, якого начебто нема, але начебто він і є справжнім королем некромантів, справжнім правителем імперії. Адже для того, щоб правити росіянами так, як вони люблять, ти маєш бути трансцендентним, ти маєш бути не від міра сього. Для того, щоб бути володарем життя і смерті, ти маєш стояти однією ногою в могилі. Ти маєш бути не просто красивим мужчинам в пінжаку, ти маєш бути таємничим, містичним, іншим. Бо, скажімо, Єльцин, він був не справжнім імператором. Він був живий, в нього був червоний ніс, він грав в теніс, бухав, танцював в ірландському аеропорту. Якийсь, живий мужик, такий впізнаваний, такий собі Петрович. А от Путін, він незрозумілий, він загадковий, він страшний, він втаємничений. Справжній імператор. Імперія некромантів весь час говорить про свої цінності, про свої духовні скрепи. Але коли намагаєшся якось собі прояснити, а що ж воно за цінності, які такі скрепи, нічого не виходить. Бо навіть якщо напряму питаєш, а в чому цінності? Вони кажуть, треба так, як раніше було. А які цінності були раніше? Вони були справжні. А що не так? Але вони можуть сказати, оце нескрепно, це протиречить цінностям. Яким? Сталим, традиційним. В якій традиції? Перепрошую. Тут, якщо ви питаєте, значить ви не знаєте. І навіть саме намагання дізнатися про що це вже підозріло. Бо нормальна росіянська людина, вона знає, що є цінності, що є традиції і що є скрепи. Знає, що оце не те, і оце не те, і оце не підходить. А коли ти про це питаєш, це занадто жива поведінка. І їхні претензії до Європи, що загниває, це така стала форма загниваючої Європи, і до Штатів, що вони забули цінності, що вони їх втратили. Ми їх бережемо, а ви втратили. Утверждають ті традиційні цінності, якими завжди була сильна Росія. Які цінності? Кажуть, традиційні. Так які? Часів Ренесансу? Чи, може, класичної Греції? Які саме цінності? Цінності забули. І саме тому вони воюють з нами. Бо ми про майбутнє. Бо ми прагнемо повернутися, в Європу. Стати знов частиною європейської родини. Повернутися в лоно світової цивілізації. Вийти з цього і думати разом з людством про майбутнє. Нас намагаються затягнути назад в минуле, де ми будемо сірою колонією, сірою Росії і будемо цмокати мертву голову одразу після старшого російського брата. Для них важливо, щоб не було нічого нового, бо нове є підозрілим. Класична ілюстрація для цього – це історія ходоків з Могилянської академії, включно з Феофаном Прокоповичем, бо після приєднання українських територій, після анексії, якісь добродії з Могилянської академії, які розуміли, що ми православні, там православні, треба їм принести, взагалі якось оновити весь їхній компендіум, що називається, принести їм знання, принести їм схоластику, логіку, вміння проводити диспути. І це вони несли, а там зустрічала інший тренд. Був такий собі протопоп Авакум, який боровся з Петром І, який, як ми з вами пам'ятаємо, проблемний персонаж, бо при ньому проводили виправлення в церковних книгах завдяки тим самим могилянцям. Протопоп Авакум прямо казав: логіка – суть латинська блядь. Краще і не скажеш. Бо яка логіка? Тут є святість, традиції, як було, так на і буде. А тут логіка.
ну як-то це нескрєпно. Ну і ясна річ, у культу некромантів мають бути свої жерці, які правильно розповідають, правильно доносять оці примарні цінності некроманського світу для простого люду. Вони розповідають, як правильно радіти розбомбленим українським містам і як правильно сумувати за нашими мальчиками. Подивіться на ці обличчя, ми з вами їх знаємо. Соловйов, Скабєєва, Кісельов, інша наволоч. Якщо знімати кіно про некромантію, вони ідеально підходять для виконавців головних ролей. Що вони нам несуть? Вони намагаються затягнути нас в ядерний апокаліпсис, якому вони звично радіють. Вони хочуть затягнути нас в свій ядерний рагнарьок, який має стати, насправді, вінцем оцієї імперії некромантів. Или мы проигрываем на Украине, или начинается Третья мировая. Лично я считаю более реалистичным путь Третьей мировой. Дякую, нам не подобається. Проходимо. Чоловіче, проходимо. Можна зрозуміти їх логіку, адже вони бояться майбутнього, тому що в майбутньому їм немає місця. Бо вони не можуть там бути, і тому вони бояться і не хочуть туди. І це зрозуміло. Вони розпадуться на атоми разом з їхніми мертвяками, мащами, кістками і цією тягою до потойбічного. В нас інший шлях. Ми йдемо в майбутнє. Вони лишаться там. І це правильно, це логічно, бо це закон життя. Щось вмирає і уходить, щось проростає. І я впевнений, що коли вони розваляться і десь за півсотні років про них забудуть, на тій території може щось народити, щось нове, цікаве, ціннісне, і ми маємо за цим спостерігати і керувати цим процесом. Адже це наша сусідська територія, і ми маємо знати і дбати про те, щоб звідти не прийшла загроза. Саме за це сьогодні стоять Збройні Сили України з підтримкою всієї України. І я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України кожного дня. Якщо у вас є можливість задонатити, донатьте. Якщо ви чоловік відповідного віку, готуйтеся до служби в армії. Бо служба може бути будь-якою, не обов'язково прямо на полі бою. Бо не всі це вміють, хоча багатьох можна цьому навчити. Ми маємо з вами знайти своє місце в цьому строю, в цій війні. Бо насправді, якщо згадати класику літературного жанру «Мечі проти чаклунства», такий собі був Роберт Говард, ви, мабуть, пам'ятаєте про Конана Варвара. Це він його придумав. І от коли Конан Варвар вбиває чорного чаклуна, рушиться чаклунство, рушиться замок чаклуна. Саме це сьогодні роблять Збройні Сили України. Ми маємо бути не просто на цьому боці, ми маємо бути не просто поряд, ми маємо бути частиною цього процесу. Бо ми з вами є майбутнє. І сьогодні ми з вами ще трошки ближче до перемоги.